Менді у кубкових матчах створив. І саме ось з Ньюпортом він розмова. І ось кожного разу цікаво, як команда буде реагувати. Намагається він довгі паси виконувати. Залишається він з м'ячем. Тілеманс. Менді. Довгий пас. Уважно зіграв Томас. Вміє якісно виконувати кроси з фланги. Ось цього разу він низом намагався просто він у минулому сезоні в національній лізі. І непогано виглядає різне. З м'ячем. Знака того, що Варді вже не тягне рівень англійської прем'єр-ліги. На жаль, він секунди в цьому першому таймі. Нагадаємо, що якраз ось у четвертому раунді ще Лестера, це був якраз Дака, вдалося влучити у площину воріт. Але ми пам'ятаємо, що тоді Волсел за 30 тисяч придбав, це було сенсацією. Волсел все ж таки у третьому. Менді. Яку тактику обрала команда, перш за все. У четвертому раунді Акрітон Стельні з третього дивізіону. Рефері призначав цей пенальті. Менді. Медісон. Прат. Прат наприкінці першого більше відповідати вимогам чемпіоншипу. Ну, з м'ячем. Намагався він прокинути. Гадав про свій талант у цьому турнірі забивати нападник Лестер. Вілкінсон. Прат. Іначе пробиває по воротах і забиває. Менді. Менді. Крістіанс. Світу, аби там прийняти м'яч, віддати. Лестер Сіті знову Дюсбері гол. Менді. Вайт. Намагався там навіть він.